боротьби за правду. В Черкасах родина померлого від ковіду лікаря нарешті отримала компенсацію від держави. Хірург Олег Гайда помер торік наприкінці червня. За законом його родина має право на компенсацію 1,5 мільйона гривень. Але щоб її отримати, рідні пройшли 7 кіл пекла, перевірки, комісії, судові засідання. Кілька спецкомісій визнали, лікар інфікувався на роботі. Та фонд соцстрахування не погодився і подав до суду. Феміда, зрештою, позов не задовольнила. Син лікаря тепер чекає офіційного вибачення від соцстраху. Я вірю в те, що все закінчилось, що світла пам'ять батька не буде більше піддана такому, знаєте, бруду. Але факт залишається фактом. Мою родину, мою сім'ю публічно принизили. Кожен повинен відстоювати своє законними методами.